Без пригод я не можу. Врешті-решт отримав рішення МСЕК. Я ще відновлюсь, як вони кажуть. Сподіваюсь, вони праві. Бо в інакшому, навіщо люди там, ну, фахівці, які не розбираються ні в чому, сидять. 10 місяців везюсь з рукою. Не відновилась. Це погано. Зараз дізнаюсь, що інвалідність не отримаю. І навіть виплата із-за того, що я не на бойових, це все. Після пулі в голову. От зараз в мене настрій дуже поганий. Не то, що я просто, блін. Який бардак. Просто бардак. Та й втома на третій рік. Я не залізний. Та й не резиновий. Все буде Україна. Я надіюсь.